Мало хто пам'ятає, але більшість українських зірок естради стали зірками завдяки легендарному телевізійному проєкту «Територія А», якому цього року виповнюється 25 років. Автори проєкту планували велике свято, але коронавірус вніс свої корективи. Ми вирішили згадати, хто дав старт українській естраді і як ці люди живуть сьогодні. Матеріал Ольги Радзівіл. 2000 випусків, сотні хітів та десятки нових українських імен. Вітаю, з вами легендарна «Територія А» і Анжеліка Рудницька. Я Павло Зібров. З вами Віктор Павлік. Друзяки, вітаю, я Олег Скрипка. 25 років, 25 хітів. 25 років тому перший український телевізійний хіт-парад і сам стає хітом. А концерти, організовані «Територією А», збирали стадіони по усій країні. Коли саме на тебе натовп виходить і кричить, і ти не чуєш, ти губишся. З чого починався український шоу-біз? Кого зробив зірками? А про кого вже стали забувати? І хто з виконавців під час епідемії розпродує свої речі, аби прогодувати родину? Ексклюзивно та ностальгійно, тільки в секретних матеріалах. Океан Ельзи, Скрябін, Ані Лорак, Наталка Могилевська, Ірина Білик, Ель Кравчук, Ольга Полякова і навіть Потап. Усі вони дерлися цими музичними сходинками. Шоу-бізнесу не було. Це тільки зароджувалося. Чверть століття тому перший український хіт-парад задавав тренди. «Територія А» була ж умова, що вони ставлять тільки україномовну музику. І всі люди, які тоді, ну, типу, там, Ані Лорак, Могилевська, Білик, Ірина, вони тоді завдяки «Території А» записали дуже класні україномовні, україномовні пісні. Та зненацька робив відомими на всю країну звичайних студентів та спортсменів. Познайомився з Олею Гречко, ми створили «Фантом 2». Ой, ви знаєте, на піку популярності це взагалі було фактично чи не щоденна, не щоденні виступи, ну принаймні через день. Україномовна суперстар Марина Одольська з хітом «Божевільна» теж не сходила з переможних сходинок хіт-параду. Божевільна! Ми тебе бачили по телевізору. Ти розумієш, перша премія. Ти чому нікому нічого не казали? А сьогодні через карантин вона залишилась без роботи та розпродає свої з чоловіком смартфони. Його звати Андрій. Андрій. Я їх плутаю, вже забула, кого їх звати. Що їх багато. Так, ще знайомо. Молодший, середній – Лев. Лев, так. Любаша, старша, середня. І вдома є ще Микита, найстарший. Аби вижити під час шторму коронавірусу, зірка 90-х навіть розмістила в інтернеті номер банківської карти, але згодом видалила її. Зіркова кар'єра Марини Одольської скінчилась одразу після закриття хіт-параду. На сцену зірка 90-х буде виходити тепер лише як бек-вокалістка. Я вважала, що це ремесло, не мистецтво, не там якесь самовираження, а можна цим заробляти гроші, тому що ну, мені потрібні були гроші для того, щоб вкладати їх в дітей, в будинок, в сім'ю. Теж сім'я замість колись великої сцени у Ольги Юнакової. Королева ночі, яка збирала армію фанатів, сьогодні домогосподиня. Дітки щасливі, ми ніби задоволені, усміхнені. Сонечко гріє. 5 років тому вона проміняла Україну, де її, до речі, ще пам'ятають та люблять, на чужу Іспанію, де сьогодні один із центрів епідемії коронавірусу. Останні кілька років співачка живе без оплесків та світла-софітів, зате зі світанками на Середземному морі. Фанатам дуже подобається українська музика. Вони дуже експресивно на неї реагують, аплодують. Та сьогодні її музику і тут ніхто не чує. Іспанські мальовничі вулиці пусті. Коронавірус забрав вже майже 500 життів. Ольга Юнакова закликає усіх залишатися вдома. Людей на вулиці фактично немає. Місто пусте. Аж моторошно. У далекі 90-ті українці кидали усі справи, щоб подивитися кліпи улюблених артистів. Та одного дня «Територія А» закривається. До побачення. Дякую, Анжеліка. Дякую вам, папа. А за нею почнуть зникати і кумири мільйонів дівчат Юрко Юрченко та Ель Кравчук.
Юрко Юрченко після довгих років пошуків себе сольно на телевізійних проєктах зрештою знайшовся у групі «Скрябін» після смерті Кузьми. А легендарний гурт «Степ» зі своїм безсмертним хітом «Просмаженого кабанчика» звільнив із посади фанатів гурту через цей виступ. Це мої улюблені колготи, вони мені прийшли недавно із Китаю. Чоловіки більше всіх нам дякували. Цей гурт – ровесник найвідомішого хіт-параду, їм теж 25. І в цих самих стінах їх за це відзначили, тому пісня – це був подарунок. Ми приїхали рівно так, як ми виступаємо на всіх концертах, буквально на всіх. І костюми ці, які були у дівчат, вся країна їх бачила, танцювали, всім подобалось. То, що виступили в сесійному залі, але ж то на той момент був не сесійний зал, а концертний. В надії повернутися на сцену вже багато років і Ірина Філатова з гурту «Аквавіта». Я іщу продюсера, я би дуже хотіла, щоб хтось зайнявся мною серйозно. Ностальгують і фанати, які пам'ятають програму через чверть століття, але не можуть прийти на юбілейний концерт «Території А» через карантин.